Доброго ранку, вітаємо у нашій студії гостей. Сьогодні їх дуже багато, танцювальний гостьовий майданчик у нас сьогодні. Раз, два, три, Іван Гончаренко, Аліна Вустєлка, солісти народного ансамблю бального танцю «Конвалія», призери та переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів змагань з танцювального спорту, переможці 14-го міжнародного турніру з танцювального спорту в місті Рига, Дмитро Іванченко та Діана Вєхтєва, учасники народного ансамблю бального танцю «Конвалія», призери 14-го міжнародного турніру з танцювального спорту в місті Рига. Доброго ранку. На цьому і закінчимо свою площадку. Стільки перемог, що, в принципі, да, часу залишається дуже мало. Ну, розказуйте, що там було в Ригі-то? Ну, насправді було дуже цікаво побувати вперше на чемпіонаті світу за кордоном. Це перший виїзд «Конвалії» за кордон. І дуже приємно, що саме ми представляли «Конвалію». Було дуже важко, тому що ми добиралися до Латвії аж більше однієї доби, але мали б їхати 15 годин, нас дуже довго тримали на кордоні. І вже зранку ми мали б танцювати, тому було все дуже в швидкому темпі і так. Ну, насправді, я знаю, який у вас там шалений графік, просто, що там змагання, ці турніри йдуть, можуть зранку початися і до ночі там цілою сидіти. Наскільки була велика конкуренція? Скільки країн брало участь? Ви в курсі, знаєте цю інформацію? Учасників було більше тисячі, і турнір розтягнувся на 3 дні. Ага, 3 дні. Всі 3 дні ви брали участь, чи у вас був один день для ваших? В нас було розподілено по дням, кожен виступав у свій певний день, коли була його категорія. І ми, наприклад, виступали в п'ятницю, а інші виступали в суботу і неділю. Тобто все було чітко розподілено і кожен мав свій день для підготовки і для виступу. Ну, ви брали участь у різних категоріях? Ну, декілька категорій? Ні, ми брали участь в одній категорії, але б ми дуже хотіли також взяти участь у чемпіонаті світу, але в цей раз не вийшло. Угу. Ну, ви зосередилися на одному і так, все ж таки привезли так ту перемогу. А з України були тільки ви, я так розумію? Були ще пари з Києва, з Южноукраїнська і з Дніпропетровська. Дніпропетровська, так. Ні такого городу. Із Дніпра. Ну, окей. Вони з минулого. Вони, так, да, тут ще приїхали. І яке місце вони зайняли? Пара з Дніпропетровську зайняла 5-те місце, але вони не з нами були в категорії. Вони танцювали в чемпіонаті світу. Інші пари з Києва зайняли 13-те місце, там було 40 пар. А інші пари взяли менший успіх, але також добре себе проявили. Скажіть, чи вистачило вам часу хоча б побачити, якщо в перший раз за кордоном були колективом, я маю на увазі, вистачило часу вам погуляти, чи була якась культурна програма? Вони тільки добиралися сутки, що не могли бачити. Да. Ми ходили по городу, там було дуже багато цікавих місць, де ми фотографувалися і відпочивали. Ну, встигли, тобто погуляти трохи, поспілкуватися, це приємно. Давайте взагалі відійдемо трохи. Ну, звичайно, бальні танці – це завжди краса, це завжди гарна фізична підготовка, це класні емоції, це шалена енергетика, що дуже важливо в цих танцях, вона оцінюється. Отак от дивишся. От класно, танцюють, і все здається настільки легко, хоча підряд відтанцювати 5 танців, та, ту чи іншу програму, це велика складність. Скажіть, будь ласка, скільки ви витрачаєте часу для тренувань у залі? Ми займаємось майже кожен день, тому що 5 днів на тиждень ми займаємося в танцювальних залах, а зазвичай субота і неділя – це якісь змагання, тому в нас майже без перерви йде тренування. І також це не тільки в наших танцювальних залах, це в університеті, на кафедрі хореографії також танці, і ми там також вдосконалюємо себе. І це не тільки танці, а й різні фізичні вправи, да, це і тренувальні зали, і інші різні
фізичний розвиток свого тіла, тобто постійне тренування, постійне. Ну, я так розумію, якщо вже і вищий навчальний заклад ви обрали у цій галузі, це дійсно ваше танці, це так. Те, без чого, напевно, зараз неможливо уявити своє життя. Ви це зрозуміли на якому етапі? Ну, знаєте, тому що часто дітей от приводять, і якби батьки, от ти маєш тут займатися, ти маєш тут займатися. В який момент сталося так, що ви зрозуміли, це ваше? З скільки років ви займаєтеся? Я переведу вопрос. Ну, наприклад, я займаюся з 7 років. П'яти. З 6. З 5. Ага. Тобто 5 обіділо. Такий расчет. Ну, неплохо. Ну, наприклад, я ще з малку знала, що я хочу танцювати, і я з малку мріяла бути тренером. Тобто для мене ми з Іваном вже тренуємо в конвалі, і так би мовити, це моя мрія. Я завжди хотіла бути тренером. Це маленьких діток, я так розумію, так? Или ні? Или якась старша група? По-різному. Ну, і маленьких діток, і великих. Тобто і Ваню ти не рубила, Ваня не може не дотягувати. Зрозуміло. Скажіть, а найближчий турнір, чемпіонат, який очікує вас? В Україні, не в Україні. Найближчий – це Кубок Станіслава Шкляра, який буде взимку. Це щорічний турнір. Ми минулому році були на цьому турнірі і взяли там срібло. А в цьому році ми будемо намагатися покращити наш результат, так, і будемо приймати участь в категорії відкритий чемпіонат світу, і будемо намагатися достойно представити там Україну. А ваш який турнір найближчий? Мабуть, теж такий. Ага, ви разом катаєтеся, я так розумію, колективом, правильно, так і веселіше. Але також у нас в пріоритеті турніри за кордоном, це був наш перший виїзд, але ми вже плануємо поїхати в грудні до Білорусі, потім до Польщі, а влітку до Німеччини. А, отакий непоганий графік, я вам хочу сказати. Якщо вам треба ведучі, пооголошувати вас, ми завжди готові, щасливі. Та ти так вже таке ведеш, ти ж стільки знаєш об цих танцях вже. Так, я вже все знаю. До речі, вам латиноамериканська, європейська програма більше? Ну, ми танцюємо тільки латиноамериканську, а я теж люблю її. Діма з Діаною танцює дві програми і латиний стандарт. Ага, тобто ви такі більш витривалі. Насправді це шалене навантаження для спортсменів, коли вони раз по разу на такому високому рівні 5 танців підряд відпрацювати, правда? Мені просто цікаво, чим латиноамериканська програма краще? Чим вона страстніше, або що? В чому разниця? Нічим. Нічим. Одинаково. Просто от такий женський відповідь. У чому людина здобуває перемогу, ту собі галасі обирає. Ми вам дякуємо, ми бажаємо вам тільки подальших перемог, чекаємо вас з золотом, з найбільшими перемогами, і хай про вас знає весь світ. Дякую вам. Ча-ча-ча. Закінчили так, да. Спасибо вам большое, удачі, творчества в Германії, можете і нас.